Що є у нас інформація про те, що 16 числа хочуть чинити спроби розігнати український народ. Там у лабатку з Майдану, вони не розуміють. Христос народився! Ловити його! Шановні глядачі, ми зараз з вами у наметі наших друзів і сусідів. Якщо ви до нас заходили на спільне бачення, бачили, де знаходиться наш вагончик. Це намет буквально поруч. І ми зараз попали на святкування. Ось ви бачите, як це класно, як накритий стіл. І хто є виновником торжества, розкажіть, будь ласка. Я. Пане Василь. Василь. Пане Василь. Святий Василь. Пане Василь. Ми вас вітаємо. Дякую. Зичимо всіляких гараздів. Дякую, гарно, хлопці. Так, залишатися таким незламним і вірити в перемогу, щоб головне не здаватися і не втрачати віри і сподівання на зміни. Я не втрачаю ні віри, ні сподівання. Я тут із своїми друзями, із земляками, із хлопцями, яким я можу довірити свою спину. Понімаєш? Остальне все. Чепуха. А це дуже важливо в умовах, коли ці всі там європейські цінності і так далі, щоб мати кому спину довірити, правда? Так, да, я довіряю спину. От у мене хлопці такі, що я спину їм довіряю свою. Чуєш? 64% Германії вже кажуть, що ми вже в Європі. Розумієш, ми основа Європи. Бо такий Майдан ніде не робиться в Україні. Зараз ми ж покажемо. Ракурсом. Красота. Красота. Хлопчики. Так. Кавочку. 50 грам. Що? Дивися. Ану. Або від кави не видно. Кавочку від кави, якщо вам метя. Закарпаття під гор. Що є, що треба. О, бачите, як Закарпаття дбає про своїх героїв. Закарпаття сюди возять нам, все. Все є. Чайно. Супер. Так, зараз нас пообіцяли пригостити. Чаєм, до речі, так. То, що по телебаченню показують, то повна брехня. Ти що будеш? Весь між ким, який чай, воно спалює, прикриватися, чай, одіяло прикриватися в нас є, так що? То все брехня по телебаченню. Ви не мерзнете? Ну, вон одіяло, ми вкриваємося, це одіяло закриваємося, навіть у нас. Якщо є покривало, мерзло. Ага. Що є поїдеть? Дров є, печка, чай гріємо, їсти у нас є. Так що, то, що по телевізору, і повна брехня. У нас є миться, вода у нас є. Правий сектор не ображаєте? Ні, ну ми стараємося всі робити. Добре, ну ми хвилюємося за них, вони тут поруч стоять, їх мало там, щоб їх там десь не... Я у вас закарпатські областей. Нас немає, правий, лівий, ми всі одинакі. Добре. Зарядити треба йому телефон. А вас чуєш? Так. Ви як звати? Тимур. Мене Мирон звати. Як вас звати? Мирон зовут. Ні, він... Я стою з тим, не можу. Чуєш? Даже знаєш, що подержка яка йде, чуєш? І зломився телефон. Даже так. Телефон дали. Подарили йому. Принесли мені телефон на Новий рік подарили. Це мені подарив Анатолій Володимирович. Ти, київлянин наш. Дивися, який телефон. Спеціально, щоб держався на мене. Спеціально для мене подарив. Супер. Супер, супер, супер. Красота. Меду нам принесли, 5 літрів меду. Приносять нам люди і продуктів допомагають. Тобі з медом робити чай. Чай вам який? З медом, будь ласка. Так, так. У нас все є, що треба. Ото ж кажуть по телевізору, то все брехня.
Добре. То вони просто сполітизують факти, щоб народ розтривожить, щоб народ збунтував. Типа то. А на самом деле ви бачите, що діється. Що? Інтернет брате, може показати. Ми тут стоїмо до побіди, розумієш? Ми тут до побіди. Так. І ніхто сюди не йде. Уже завтра буде в мене 50-летие відмічатися. 50 днів я тут. Я отсюда нікуди не йду. Добре, дякую. Так, зупиняємося.